На черговому засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради був затверджений план заходів щодо реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» на 2023 рік. Цей проєкт направлений на створення умов для зниження показників захворюваності, поліпшення якості та тривалості активного життя населення, профілактики захворювань і подолання їх наслідків. Мета цього проєкту – це є впровадження різноманітних оздоровчих активностей для різних верств населення. Основна локація, місце проведення – це буде міський парк культури. І оскільки попереду розпочинається пора літніх канікул відпочинку, то, звичайно, ми розробили план заходів, які будуть реалізовані в рамках цього проєкту. Прошу підтримати вас цей план заходів. Хочу сказати наперед, що конкретно до кожного заходу буде ще розроблено ще окремий план, більш детальний. Він буде висвітлюватися на сайті управління освіти, а також всіх соціальних мережах. До речі, детальну інформацію про програму, геолокацію доступних майданчиків активних парків нашого міста на мапі вже можна знайти у зручному мобільному додатку. Члени виконкому закликали долучитись до проєкту і стати його активними учасниками. І пам'ятайте, довголіття починається з першої вправи.